Слава Україні! Так вітав турецький президент Реджеп Таїп Ердоган почесний караул у Києві. Ердоган приїхав на один день, а планів чимало – від політичних до питань економічних. Варто нагадати, що з Ердоганом Зеленський вже зустрічався особисто. Це було у серпні минулого року. Тоді говорили про бізнес, звільнення полонених та деокупацію Криму та Донбасу. З чим зараз приїхав турецький президент до української столиці, розкаже Ельвіна Сідбулаєва. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, колего. Тобі слово. Півгодини назад закінчилася зустріч лідерів країни. Це вже друга за півроку зустріч президентів України та Туреччини. У серпні минулого року Володимир Зеленський відвідав Анкару, а сьогодні Реджеп Таїп Ердоган завітав до Києва. Серед офіційної української делегації був і лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Офіційна церемонія зустрічі Зеленського Ердогана розпочалася з ранку Маріїнського палацу. Лідери потиснули один одному руки, а потім по черзі урочисто пролунали гімн обох країн. Ердоган разом з Зеленським традиційно оглянули почесну варту. Вітаючи українських військових, турецький лідер звернувся до них словами «Слава Україні!». Слава Україні! Далі президенти пішли на розмови віч-навіч, а потім за участю ключових міністрів. За 4 години вони вийшли до журналістів. Президенти домовилися співпрацювати у різних галузях. Туреччина пообіцяла надати Україні фінансову допомогу українським військовим, що захищають нас на Донбасі, а також піднімали питання розвитку інфраструктури та торгівлі. Під час зустрічі лідери країн обговорили питання війни на Донбасі, а також окупацію Кримського півострова, порушення прав людини в окупованому Криму, агресивну політику Росії в регіонах. І президент Володимир Зеленський звернувся до турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана з проханням допомогти у звільненні кримських татар, а також українців, яких незаконно отримують в окупованому Росії Криму, а також на материковій частині Росії. Ми говорили про війну на Донбасі, анексію Кримського півострову, порушення прав людини в Криму, агресивною політику Росії у регіоні. В усіх цих питаннях для нас надзвичайно важлива послідовна підтримка Туреччини, а також практичні кроки Анкари у цьому напрямі. Україна розраховує на допомогу Туреччини у процесі звільнення політичних в'язнів, громадян України, в тому числі кримських татар. Ми не підтримуємо незаконну анексію Криму і повністю підтримуємо і будемо підтримувати суверенітет України, включно із Кримом. Ми сподіваємось, що всі конфлікти будуть розв'язані мирним шляхом в рамках міжнародного права. Ми робитимемо все, щоб забезпечити спокій і добробут в регіоні, в тому числі і в Україні. Під час брифінгу президент Туреччини зазначив, що буде допомагати кримським татарам, які живуть на материковій частині України, зокрема будівництво 500 будів, і зазначив. Я хочу зазначити, що Реджеп Таїп Ердоган з початку російської агресії підтримує територіальну цілісність України і пообіцяв також надалі підтримувати нашу державу. На цьому в мене все. Дякую, Ельвіна Сідбулаєва з центру столиці, куди сьогодні завітав турецький президент Реджеп Таїп Ердоган.